Він таки пройшов. Це ж хороший результат. Головний бал, що людина займає посаду, може отримати. Голова Одеського окружного адмінсуду Олег Луханчук отримав майже мінімальні 690 балів з тисячі можливих. І таким чином склав суддівський іспит на доброчесність. Низький бал. Але ж вас визнали придатним до посади. Та ви самі спілкувалися не на камеру. Я вас прошу. Я не хочу спілкуватися. Дякую. Неочікуваний результат оцінювання як для людини, що мала проблеми з законом, керувала автомобілем на підпитку та неправдиво декларувала власне майно. А чому ви погано? Ну, ваш екзамен. Та чому суддя визнав оцінювання нелегким для нього? І що чекає одеського голову суду найближчим часом? Дивіться далі. Про пана Глуханчука без перебільшення знає ледь не вся країна. Та популярним одеський головуючий став не через суддівську практику, а після п'яних пригод з колегою на авто. Він же за нами їхав, це чмо, ну смотрела, я плачу налоги тобі, тварь, щоб ти отримав зарплату. Тоді пройти тест алкоголю Олег Луханчук відмовився, а його справа переходила від одного суду до іншого. У висновку її все ж закрили, мовляв, патрульні неправильно склали протокол. Та найцікавіше, що за порушення закону відверту небезпеку, яку міг створити суддя на дорозі, йому лише виписали догану і відсторонили від ухвалення рішень на півроку. Однак залишили в кріслі голови суду, якому він, до слова, сидить же другий десяток. У нас довіри до вас, як до судової влади, немає. Чому? Навіщо нам такі суди, яким ми не довіряємо? Не можна не згадати і про неправдиве декларування. Суддя забув нести до щорічної звітності маєток на понад 400 квадратних метрів, вартість якого близько 7 мільйонів гривень. Тоді ж НАБУ відкрили провадження за ознаками кримінального правопорушення. Дав пояснення, що ні я, ні члени моєї родини ніяким чином до цього будинку не мають відношення. А тепер уважно послухайте, звідки взявся той самий будинок. Я не декларував, бо про існування цього будинку не знав ніхто з наших членів сім'ї, що взагалі цей будинок є. От. Я узнав вже з публікацій, які трапилися після відкриття кримінального провадження НАБУ. Коли з реєстру я дізнався про наявність цього будинку, то відповідно до тих положень НАЗК, які вони вказують і розписані в декларації, дуже важко мати ділянку, якщо на ній є незавершене будівництво, неможливо вказати, внести це будівництво якимсь чином в декларацію. Дивне пояснення, яке просто не вкладається в голові. Будинок, який сам став власністю родини судді і про який родичі дізнали, чи то з публікацій, чи то з реєстрів, ще й неможливо внести до декларації. Тоді запитання, чому суддя, який не має відношення до цієї забудови, вніс її до звітності після перевірки НАЗК? Тому я його вніс в декларацію, щоб менше було питань до мене. Вочевидь, такі метаморфози стаються тільки з суддями. Та рухаємось далі. Перераховуючи здобутки одеського служителя Феміди, варто згадати і про впливових друзів. У березні цього року Олега Глуханчука разом з не менш впливовими персонами суддівської гілки влади було помічено на дні народженні колеги в компанії з Сергієм Коз'яковим. Останній є головою цієї ж таки Вищої кваліфікаційної комісії суддів України. І за дивним збігом переатестація одеського судді, яка мала відбутись в березні, майже одразу після суддівської гулянки, була перенесена на декілька місяців після того, як наші колеги зафіксували їх в одній компанії. З Глуханчуком я не пив. Очевидно, такі відверті зв'язки з одеським суддею можуть зашкодити пану Сергію. Тому саме в день співбесіди Олега Глуханчука голова ВККС вирішив піти у відпустку. Та повернімося до самої переатестації. Декілька годин колегія суддів запитувала Олега Луханчука про школу суддів, теорію судочинства і лише під кінець співбесіди пройшлась по декларації та скаргах на одеського служителя Феміди, а також по уроках з психологом, які є обов'язковими для всіх суддів. 20 хвилин на нараду і ось рішення. Визнати суддю Одеського окружного адміністративного суду Луханчука Олега Васильовича таким, що підтвердив здатність здійснювати правосуддя у відповідному суді. Це означає, що шанс повернутися до роботи судді є.
Однак, враховуючи всі порушення та звернення від громадських організацій, пану Олегу доведеться пройти повторну співбесіду. Проте вже з більшою кількістю членів комісії. Попри те, що офіційно дата ще невідома, за нашою інформацією, співбесіда може відбутись найближчі 2 тижні. Тож ми і далі будемо стежити за розвитком подій. Подробиці в наступних випусках.